Саперське обладнання на суму майже 65 тисяч гривень передали 5 квітня військовослужбовцям одного з підрозділів десантно-штурмових військ представники мистецького проєкту «І пострілами фарбами». Нам порекомендували придбати обладнання українського виробника «Гетьман». І тому ми хотіли би почути вашу думку про його якість, про параметри. Я думаю, що він нам підійде. Тут зручна ручка, є все, що нам необхідно для регулювання, тобто підрізну руку, дистанцію. Також дуже вам дякуємо за щупи. Це один з основних засобів сапера – щупи, де електричний, металевий. Він складається в один великий. Тобто це дозволяє нам нормально працювати на дистанції. Зручний, практичний, гарна якість. Тому це два з одних з найголовніших елементів при роботі сапера. Обладнання придбали від продажу листівок із зображенням пса-патрона. Автор малюнку – житомирський художник Юрій Камишний. Наш патрончик – це сапер, то зібрати саме на цю саперну галузь війна і отакі форми українських хаток, вони допомагають розкривати те, що, чим би я хотів поділитись. І патрон, звісно, от тут в мене зображений, нібито він виростає з хати. Мистецький проєкт «І пострілами фарбами» стартував у червні 2022 року. Юрій Камишний намалював листівку, яку ми продавали і в інтернеті, і в школах, і просто в якихось інших брали акціях участь. За період акції ми зібрали вже 100 тисяч гривень і придбали 8 саперних обладнань та щупи для теж полегшення розміновування. Проєкт «І пострілами фарбами» триває. Листівки із зображенням пса-патрона можна придбати в обласному краєзнавчому музеї, у Гнатюк-арт-центрі та в інтернеті. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.